Сіманьян під прицілом коловйов видав план перемоги, а арабський світ бере в полон Росію. Друзі, ви на новин. це огляд російської пропаганди. Мене звати Юрій Бібік. Полетіли. Сіманьян продовжує робити себе геройку Росії і мученицю за родину. Ніхто не нагороджує за віданість і сміливість, то треба самі якось себе похвалити. Набридло пропагандистів хвалити когось, розповідати про псевдогероїчні вчинки Росіян на фронті. Тепер Маргарита взялась за властный пиар. Во мне даже инстинкт самосохранения, базовый вообще-то инстинкт любого млекопитающего, а уж тем более разумного такого, как человек, оказался не сильнее лояльности моей родине. Иначе я давно бы все это бросила, ушла бы из публичного поля, и никто бы мне вслед пальчиком вот так вот не пожурил. И ничего бы в моей жизни от этого не изменилось, кроме того, что с ней в ней возникла бы какая-никакая какая безопасность, которой нет сейчас. А я ради лояльности своей родины отказалась от инстинкта самосохранения и живу под прицелом, Старой год уже живу під прицелом. Я вже не говорю о таких мілачах, як то що я об'явлений міжнародний розіск, а значить, я не могу і вероятні всього, навіть ні в жизни, більше не смагу буває за границі, де да хрен вісній вже неодноразово кремлівська пропагандистка наголошує на тому, що вона те й робить, що живе під прицілем. Тим самим, сама, можливо, того не усвідомлюючи, Сіманьян визнає компетентність і всевидючість, так би мовити, нашого гуру і наших спецслужб. Особливий вереск вона здійняла, коли ліквідували чергового зрадника України Киву. Вона там так сполошилася, хоча не тільки вона, друзі, усі. Але от саме ця сімей'янша почала більше за інших розповідати, яка вона бідна, яка вона нещасна, і життя, не життя, і смерть за нею по п'ятам буквально ходить. А вона така патріотка, така безстрашна патріотка, огордила себе, знаєте, охоронцями і не боїться смерті. Цікаво, навіщо рупорам такий, такий могучий, і знаєте, такий ні як вони самі себе називають Росії. Тільки охоронців і засобів безпеки. А правда в тому, що ніхто нікому в Росії не може гарантувати безпеку, от і все. І пропандисти це усвідомлюють і дуже добре розуміють, що від початку повномасштабного вторгнення для українських спецслужб не залишилося місць, де б їх невидима рука не дотягнулася. Тільки от говорити правду, що ручки трусяться, сімей'ян не може, а говорити про це дуже хочеться. Тому вже зазвичним для себе способом вона все. Переводить на псевдопатріотичний лад, щоб загострити увагу на іншому і змістивши акцент зосередитися на собі героїні. Поки Путін на пару шойгу повідомляє про неймовірні успіхи російської армії і майже поразку України у Соловйовому ефірі чомусь усі переживають, що скоро їм буде не так вже й весело, і треба терміново застосовувати ядерку. Ані ж убіждені в тому, що не іспользуємо ядерне оружие, если они его його используют. Поэтому сейчас начнется с втягивания частей и соединений на территорию Украины. То есть сначала они бросят Польшу, поэтому они так по чуть-чуть. Они бросят польские войска, смотрят, а русские не долбанули ядерным оружием. А можно еще побольше, а можно еще, а можно уже и генеральная дивизия бросить. А вот если мы сейчас в Молдавию взведем из Румынии войска, а вот если мы в Приднестровье начнем решать. Поэтому я предлагаю сразу, не затягивая, в нос. Друзья, я уже не вперше скажу, что пропандисты повертаются до ядерных заля Саме тоді, коли відчувають, що пахне смаженим, вони розуміють, що видавати за перемогу якісь незначні просування і активні штурми Росармії – це одне. А от перемогти по-справжньому ну це зовсім інша справа. Поставки і допомога Україні не припиняються. Як би там вони не сподівалися на це. Розмови на ток-шоу Скабєєвої не допомагають перемогти у війні, тому єдиний вихід у світосприйняті Соловйова це ядерна зброя. А чому? А відповідь тут насправді очевидна. Тому що на полі бою зі звичайною зброєю в руках перемагати ну якось не зовсім виходить. Розумієте, окрім паніки фронтової, є ще паніка всередині країни. Путін так образився на те, що росіяни люблять в усьому світі, а радянські пам'ятники зносять прямо у нього на очах, що російський уряд терміново схвалив кримінальне покарання за русофобію за територією Російської Федерації. Притягувати до відповідальності за статтею планують закордонних чиновників та посадових осіб громадських міжнародних організацій. Утім, якщо подивитися на це детально, то оскільки суди над тими, хто винен в русофобії будуть проходити у їх відсутності, вироки можуть бути винесені навіть українцям, які перебувають на території окупованої Херсонщини або навіть ті, хто покинули міста. Записи у соцмережах чи участь у мирних антивоєнних демонстраціях можуть бути підставою для кримінального переслідування раніше. незгодних із людожерською політикою країни-агресора притягували до відповідальності за дискредитацію російської армії, але відповідні статті не були достатньо об'ємними і не передбачали усі можливі варіанти порушень правопорядку. Тепер все на своїх місцях з пояснювальні записки випливає, що це необхідно не лише для переслідування іноземців за русофобію. Але й для захисту від знищення або пошкодження пам'ятників, стел, обелісків, ну і інших там меморіальних споруд, які увіковічують пам'ять загиблих під час Другої Вітчизняної війни. М -м -м. А от на кого це вони натякають? Мені ж прям цікаво. Але, друзі, вочевидь, це це направлено і на те, щоб умовні Пугачові чи Пучові. Чи погачові, по зрештою, мілохіни, Галкіни, які на думку російського уряду займаються розповсюдженням русофобії, по поверненню в Росію мали за що законно сісти. Ну як законно? Так само, як і Путін піде на п'ятий термін свого президентства. До речі, про президентство Пропагандисти стали переживати, що на фоні незадоволених війною, цінами, мігрантами, новою політикою по абортам і всім іншим, на Росії може початися новий бунт. Кремлівські прикласні розуміють, що за ці роки вони робили все, щоб відключити у росіян мозок і впливати або ж ну вони впливали раніше, але тепер вливати туди потрібну їм інформацію, але не все розрахували. Потрібну інформацію в порожні голови може заливати і хтось інший. І тепер це виглядає як загроза. Давайте процитуємо. сожалению, методи психологічного воздействия на людей на западі отработаны на отлично і довести некоторую часть людей до состояния крайнього душевного волнения». Не так уж и сложно. К сожалению, ми все еще ведомы і подвержены влиянию і внушению. І то, як именно зараз нас накручують по этим двом повесткам, вызывает все більше вопросов і опасений. Це була цитата. Звісно, перед виборами не можна, щоб якісь теми ставали гарячими і накаляли суспільство. Пропандисти роблять усе, щоб нівелювати такі обговорення. І перекласти відповідальність із за розпалювання ворожнечі на західних агентів і ворогів, ворогів Кремля, там, і так далі. А з того, що проблеми в Росії можуть реально когось хвилювати, робити жарт і обговорювати це в ключі сарказму. Так само, як ЗМІ почали активно нападати на дружин російських мобілізованих, які виступили проти сучасної військової політики Путіна і вимагали своїх чоловіків додому. Що з ними зробили? Правильно, посміховисько і зрадниць. Тепер росіянам доносять, що Чтоб там кто не говорил, Путин супер молодец. ему. "Надо заняться еще и теми, кто ежедневно делает все для того, чтобы в нашей стране у рядовых ее граждан не было ни минуты покоя, и они постоянно с кем-то боролись, кого-то ненавидели, требовали что-то запретить и просто перманентно сомневались в том, что наш президент и правительство делают все для их благополучия и спокойствия." Не розумію, в чому претензія, бо основа російської політики це когось ненавидіти, з кимось боротися і постійно щось забороняти. А, сорі, іще виносити дебільні закони і нововведення. Наприклад, це до теми мігрантів. От В російських школах планують вести вивчення арабської мови. Ви про це знали? Також, до речі, її включать до списку предметів для складання ЄГЕ, єдиний госекзамін. Цитуємо: ми відкриті для Востока і не тільки для Китая. что подтверждают контакты на самом высоком уровне. Ранее в России побывал министр образования ОАЭ и выразил заинтересованность в том, чтобы у них открывались русские школы. А в России изучался арабский язык. Кинет цитаты. Так це що выходит? О для чего Путин до Арабии летал, чи як? Ну, теперь все ясно. Я приклад, знаете, глава Рособранадзора Анзор Музаев, там я такой, навив дорожнюю карту впровадження китайской мовы. Ну а що ж, не тільки ж сі підлизувати. У Путіна тепер багато партнерів, дуже стратегічних. Усім треба догодити. Практика введення вивчення арабської мови також побудована на антиамериканщині, друзі. Перший заступник голови духовного управління мусульман Дамір Мухеддінов заявив, що мусульмани теж повинні мати вибір. Мені дуже подобається цей початок. Давайте процитуємо. Англійські та, може, ніколи в Аулі. где-нибудь в Кабардино-Балкарии или в какой-нибудь деревушке Башкортостана не пригодится. Арабский язык, язык Корана, ему близок для молитвы, для общения. Может он видит себя как дипломат в мусульманских странах, кидать простые боже цитаты. Друзья, знали бы вы, что тут заварился сдейнявся среди коренных русских и потомственных москвичей? И это и так на фоне миграционного скандала, который разворачивается сейчас в России. Мардан занепокоился, что такие инициативы до Добраны доведуть. Кажется, А кадры: сколько у нас школьных учителей со знанием арабского, или в школу пойдут молодые бородатые специалисты из нелегальных малельных домов? И еще одно: чтобы два раза не вставать: если есть идея включить в школьную программу арабский, это подразумевает автоматическое включение в ту же школьную программу церковнославянского. славянского Кинеть. Цитаты Мардана. Ви ж знаєте, що росіян при усій їх многонаціональності, як вони самі це кажуть, абсолютне зросійщення головного мозку. Кирил, це той, що патріарх, тільки нещодавно сказав, що усі, хто проживає на території Російської Федерації, мало того, що росіяни так ще й мають бути православні. А то ж, не дай Бог. А що тепер? Росія для русських, а арабський в школах це для кого тоді виходить? Пропагандист Позняков взагалі знайшов першого клієнта на кримінальне покарання щодо русофобії. І це друзі. Сбербанк. Любітель рускава міра, в який живе на островах, поспілкувався з операторами російського банку і вияснив, що виявляється, в Росії для мусульман передбачено іпотеку без відсотків. Тоді, коли для християн іпотека без відсотків не передбачена. От так мой. От як-то так. Позняков так їм і заявив, «Це дискримінація по релігіозному принципу. І вказав статтю. Так, Росія і розвалиться. Китайська мова та арабська мова. Зате в Україні вони захищають російську мову. Так ви у себе захистіть. Усі пропагандисти підняли крик, що таке розповсюдження арабської мови може, по-перше, поширити радикалізм в Росії, а по друге, збільшити приток мігрантів, на яких вони не розраховували. Бо в ефірах Солов'єв і Скабєєва вже мріють про американців на колінах, а не арабів. А кремлівські канали пропонують діяти кардинально протилежними методами. боятся. Давайте процитуем. Что же касается актуальности арабского для крупных мегаполисов и городов-миллионников, о которых говорят в духовном управлении мусульман, то эта актуальность перестанет быть актуальной, если ограничить поток миграции в Россию. Только ж куда ее припинити? Вы бачили свои демографические показники взагалі? И как висновок, ось такой коментар. Изучение арабского в национальных республиках может вбить клин в единство народов России. Єдинство народу в Росії. М да. очень смішно. Боже, яке єдинство? Якого ніколи не було? І яке ви намагаєтесь втримати силою і страхом? Друзі, пишіть в коментарях, як вам вся ця історія. В мене, чесно кажучи, вона ну, реально дуже весело. Ви це бачите. Але знаєте, як то кажуть, було б смішно, якби не так сумно з іншого боку. Підписуйтесь, будь ласка, на фабрику новин, ставте лайки цьому випуску і не забувайте бути активними під цим відео. Дякую вам дуже. До зустрічі!